Таке тісто гарно получилось у нас. Ну, ти тільки трошки тонше його розкатуй. Працівниці Золотоніського соцентру відранку пораються на кухні. На обід готують вареники з картоплею. Варять їх, каже Валентина Будюк, обов'язково на пару, аби були пухкенькі. Готові вже наші варенички. Так що викладаємо їх. Щодня страви різні, додає жінка. Меню розробили за рекомендаціями медсестри. Картошка, і котлета, і риба, і пиріжки печемо, салати, вінігрет, тефтелі. У нас різнообразне меню. Стараємося так готувати, як вдома, щоб були вони задоволені, бо хто їм ще приготує. Відвідують самотніх людей щодня, окрім вихідних, говорить соцпрацівниця Антоніна Войденко. Розвозять їжу в одноразовому посуді. Пакуємо по 5 вареників. По 2 кусочки хліба. Серед тих, хто очікує на обіди, 73-річна Надія Кобзаренко. Жінка погано пересувається, тому готувати самотужки не може. Приходять, відкривають, гукають, ви там живі чи ви здорові, там, спасіба, що ви піклуєтеся, жива. Їжу привозять і 92-річній Галині Батир. Пенсіонерка каже, для неї це чи не єдина пожива за день. Смачно, кожен день і ночі. То котлетка, то м'яса двоє, то печіночка. 2 кусочки хліба, я не наїдаюсь. Куштує вареники пані Галина відразу. Вкусні, хороші. Ті, хто в змозі пересуватися по їжу, приходять до соццентру. Добрий день, можна? Добрий день. Мені, пожалуйста, обід. Даємо обід вам, сьогодні варенички у нас. Послугу приготування і розвезення обідів фінансують із міського бюджету. Цьогоріч на це спрямували 240 тисяч гривень, розповіла Олена Омальчик, завідувачка відділення денного перебування соццентру. Ну, ми розвозимо їжу для тих людей, які насамперед себе погано почувають. Це виключно люди пенсійного віку, ну і, можливо, там з інвалідністю люди. Їм важко пересуватися, тим більше зараз зима, тим більше погодні умови часто не дають дійти до нас. Тетяна Недбайло, Тамаза Орозія. Новини на Суспільному. Черкащина.